Просто нельзя сносить вот это беззаконие. Я не буду об этом молчать. Да вот зачем тебе это надо? Ну, если уж говорить конкретно, хорошо. Привіт вам, найкращіші люди. Слухайте, традиційно ми з вами розпочинаємо з більш серйозних новин і готуємо мозок, знаєте, поступово до всього того, що відбувається на болотах. А тут я вирішила пойти з козирей, а точніше з козиря, а точніше з короля всього шоу-бізнесу Росії. Не в ту двір войдеш, в другу зайдеш. Головне, що двері, окна, головне, щоб це все відкривалось. Вот такая вот жизненная філософія від Філіпа Кіркорова, якого нарешті таки пустили в двері, в вікна чи в інші отвори, щоб він таки проліз, як ми бачимо, на золотий грамофон. А до цього він проліз ще одне музичне шоу, де його таки нарешті посадили за один стіл з тими, хто двірьми не ошибається. І нарешті таки дали йому зелене світло для того, щоб його фізіономія мількала на російському телевіденні. Філіп Кіркоров, як ми бачимо, дуже примірний панька. Причосочку зробив собі таку нормальну, стандартну, знаєте, як ну, можна сказати, як люблять на території Росії, але от, ну, постарався, знаєте, виглядять нормально. Очечки надів, щоб його в ліцо не били, напевно. Не знаю. Тим не менше, Кіркоров возвращається на большую сцену Росії. Вимолив собі прощення у Владимира Путіна. Не знаю, чи робив він це на колінах, чи робив він це в якійсь іншій позі. Їх, слава Богу, в конкретних книгах вистачає. Але бачимо, що повернувся, відмолив, відпросив. Пообіцяв ще, певно, кілька разів з'їздити до Донецької, Луганської областей, потім сказав, що передасть ще якусь допомогу. Ну і, власне, пісня проспівана, промямлена, промугикана ним на території окупованих України, як бачимо, справила враження на Владимира Путіна. Більше Кіркорову ніхто голе вечірки не вспоминає. Хіба що Владимир Соловйов. І то тільки через нові методички. Вот! Кіркоров не такой. Вот он сначала в стразах в этом. Хорошо, он приехал в горло. Все равно не так родину мать любишь. Не так ты ее любишь. Не поверим мы тебе. Кто ты верить? Он поехал. Ты рядом с ним стал? Нет. Сейчас не про Апачева речь, а про тех, которые сидят на диване и говорят. Нет, а вот они такие. А ты-то какой? Ты что сделал, мать? Хорошо, что, чем ты будешь доволен? Если ты разорвешь Киркорова на 1000 маленьких Киркоров, как он называется, Киркоровчиков, что будет? Вот зачем тебе это надо? Не искренне. Да какая разница? Он приехал туда, людям праздник принес. Нравится. Ну, праздником это не назовешь, давайте так. Це було погане виконання пісні, написаної українською авторкою, українською виконавицею, власне, Іриною Білик. Пісню, яку вона свого часу дарма дала йому в користування, а за це вона пошкодувала вже неодноразово. Тим не менше, виконав він її погано. Співати свої пісні чомусь не став. Певно, таких нормативних пісень в нього немає і не вистачило для того, щоб виконувати їх на окупованих територіях. Тому він вирішив скористатися українською піснею. Бачите, як символічно виходить? Українська пісня на українських територіях. Але оскільки території окуповані, то і пісня звучала так собі і російською. Ну що ж, виходить, нові методички під'їхали, як захищати Кіркорова. Головне, ви знаєте, до нього, хоча хотіла сказати, ззаду не підходьте, але ззаду, я так розумію, що можна підходити до Кіркорова. Соловйов починає вигороджувати тепер той, хто два тижні розказував про те, що ай-яй-яй, як так можна влаштовувати голі вечірки, СВО в стране, не время нинче. І от це от все тепер розказує про те, що а ви что зділали. Він тепер не екстреміст. Екстремісти тепер ті, хто вважали його екстремістом, а вони не мали би права вважати його екстремістом, тому що самі екстремісти, тому що самі нічого не роблять, а могли би зробити. А Кіркоров молодець, тому що він поїхав до окупованих українських територій, дивиться, підтримати, значить, окупантів, поки вони ще живі. От така от методичка. Ну, якщо ми вже розпочали з музичної ноти, якщо можна вважати Кіркорова музичною нотою, давайте нею і продовжимо. Зокрема, от Мізуліна також вирішила, що може співати. Я не розумію, що відбувається. Ну, я розумію, що вам погано чути. Пісня під гітару. Мізуліну взагалі не чути, дякую.
Але я знаю цей мотив. Цей мотив бумбокс вахтерам. Про эти ночи в Криму теперь кому? А що це за мода пішла співати українських пісень на російських територіях? Що відбувається? А головне, що вони слова знають. Знаєте, що найцікавіше в цій ситуації? Коротше, те, що просто змушує мозок вибухати. Коли в Криму на весіллях включають Вірку Сердючку і співають «Харашо, все буде хорошо», це теж пісня, написана російською мовою, то туди відразу приїжджають правоохоронці, якщо їх можна так вважати, та ОМОН там, і всі інші, і починають тупо всіх хапати, садити в автозаки і виписувати їм штрафи по 30 тисяч фублій. І строгий виговор до того ж, що ай-яй-яй, якщо наступного разу зловимо за прослуховуванням Вірки Сердючки, вам не здобровать. А в Росії отак от просто Мізуліна може, виявляється, співати бумбокс. Ну окей, російською мовою, але українську музику. А що по штрафам, я не можу зрозуміти. Где Мізуліна і 30 тисяч штрафа? Я сподіваюся, вона за це заплатить, а потім ще заплатить бумбоксу за використання його пісень. Ну, тому що вони не мали би це робити, бо там авторські права і все таке. Я розумію, що гімн Совєтського Союзу, музику до нього написав український автор, але, ну, якби, я розумію, що ви намагаєтесь максимально показати нам, що ви братський народ, але stop it. Бо не знаю, як вас там, а нас від цього дуже сильно нудить. Ну що, дивіться. Продовжується хіт-парад, ну і, власне, в той момент, коли вони співають українських пісень, чомусь дозволяють собі це робити, то їхніх артистів забороняють. Ну, в сенсі того, що співати їхнім артистам чомусь не дають. Навіть, до речі, вони не були помічені на голих вечірінках. А какого хіта не говори? Почему, если завтра у нас должен был быть концерт на Сахалине, в последнюю минуту поставили, знаете что, фестиваль «Чирспорт»? Знаете, что такое «Чирспорт»? Это «Чирлидерши». Ну, знаете, да, девчонки, которые выходят перед баскетбольными матчами. Но это дошло до нас из Соединенных Штатов Америки, там были «Чирлидерши», отсюда и слово «Чирлидерши». Так вот, концерт, который был заявлен месяца два назад, вдруг случайно? Нарисовался фестиваль? Снимайте. Чир лидерш. Ну не маразм ли, а? Я молчать не буду. А Владивосток вообще 13 каких-то просто кривобоких упырей написали какие-то бумажки. И из-за этого власти города опрокинуло 5000 человек, купивших билет. И когда им отдадут деньги, тоже вопрос. Я должна молчать об этом? Какого черта я молчать об этом не буду? Я не буду об этом молчать. И даже сегодня, вы видите меня на этой сцене последний раз, я не жалею о том, что я сейчас сказала. Потому что нельзя, просто нельзя сносить вот это беззаконие. Нельзя убивать своих соседей, которые даже не мешали спать. Не можна йти з війною до сусідньої держави, навіть якщо вам не подобається, що поруч з вами є держава. Але та... Концерти Арбеніна і запрещають. Бачите, виявляється, Кіркорову можна, а Арбеніна і нільзя. Ну що ж, ще так трохи піде і дійсно співати буде Мізуліна, а Арбеніна пійде в розговорний жанр. Comedy Club, правда, там теж зараз якби зіпсувався. Не настільки хорош, як мог би бути. Ну, можливо, це дасть поштовх до от такого от соціально-політичного стендапа на території Росії. Щоправда, є в мене великі сумніви, що він буде смішним. Ну, до речі, повертаємося до тих, хто зазвичай практикувався в розмовному жанрі. Я про Навального. Ну, і там зараз розслідування відбуваються і обіцяють розказати всю правду про те, що відбулося в застінках. Щоправда, ми ту правду вже і так знаємо. Остання провокація Олексія Навального. Тобто, провокація, остання провокація Олексія Навального, що він
умер в камере, в СИЗО. Вот Алексей не мог потерпеть, пока тебя выпустят через 152 года, и тогда умирать. Вот же ж оппозиция. Нас снова хотят обмануть. Снова? Надули? Снова? Опять? Мені здається, ви з кожним разом стаєте все більше схоже на якісь на якусь гумову жабу, яку постійно надувають. Коли ж ви вже лопнете? Top story this morning, the death of jailed Russian opposition leader Alexei Navalny. Russia may see a new round of sanctions after the death of opposition leader Alexei Navalny. Что на самом деле произошло 16 февраля в Полярном Волке? Что? Так что же? Мы знаем все и расскажем вам. Ну, не знаю, чи вони розкажуть. Зокрема, голова нашого ГУР Кирило Богданов вже сказав про те, що, на жаль, як би не хотілося це визнавати, але, скоріш за все, дійсно у Олексія Навального відірвався тромб. Питання, звісно, як він тримався, як його тримали, як його, яких тортур і знущань він, йому там завдавали, але якби щодо самої смерті, то, скоріш за все, до неї якраз найменше питань. Повірте, це не те, щоб я раптом вирішила співчувати російській опозиції, тому що, як на мене, це трохи дивна назва до лібералів, вони себе так називають, та? Тому що для мене опозиція – це, ну, не знаю, там, в кращому випадку РДК і Легіон Свободи Росії. Оце російська опозиція, яка працює над тим, щоб знести існуючий режим. Всі інші намагаються з ним якось або співіснувати, або його покращити. Тому що саме над цим, я нагадаю, і працював Навальний, тепер буде продовжувати працювати його дружина, щоб викривати корупцію, а значить, щоб менше на Росії крали, а значить, щоб більше витрачали на зброю, а значить, щоб більше того всього летіло на наші з вами голови і території. І вбивало українців. Чомусь, коли Юлія Навальна зустрічалася з президентом Сполучених Штатів, вона не сказала йому про те, що слухайте, дайте більше зброї Україні для того, щоб я була не опозицією в вигнанні, а десь там правлячою верхівкою в Росії будущого. Ні, вона не сказала про це. Вона навіть банально не сказала про те, що дайте зброю Україні для того, щоб вона розправилася з Росією для того, щоб я мала можливість відвідати могилу свого чоловіка. Навіть цього Юлія Навальна не сказала. Просто сказала, що буде продовжувати чимось займатися. Тому от така виходить опозиція. Але, якщо заговорили про опозицію, то є кілька слів з того приводу і у нас до тієї самої опозиції. Ну, якщо говорити конкретно про Навального, то никто не знает, что с ним сделали на территории Германии. Когда... А вот что с ним сделали на территории России, это мы, конечно, знаем. Его... Если вы видите перед собой черный квадрат, это не я вимкнула світло. Это, по-моему, потушили Лаврова. Так хорошо. Хорошо ему было в темноте. К чему бы это? Никто не знает, что с ним сделали на территории Германии. Помните, когда ему стало плохо? Это что же никто не знает? Знаем, его отруили новачком, это было зрозуміло, доведено, обстежено. И вот для чего Навальный повернулся на территорию России, вот это питание залишається відкритим. В самолете, немедленно самолет был приземлен, там уже ждала машина скорой помощи. Омские врачи стали оказывать ему все необходимое содействие, немцы по просьбе супруги попросили срочно его забрать. Это все было сделано в течение, прям, я не знаю, часов, одних суток. А потом, когда он оказался в Германии, там же в гражданской клинике ничего не нашли у него из того, в чем нас обвиняли. Перевели в военную клинику, в клинику Бундесвера. И уже там... Я от дивлюся зараз на те, як Лавров ламає ручку і знову ловлю флешбеки. Остановитесь! Не можете контролювати свої рухи, не можете контролювати мілкую моторику, не беріть нічого в руки. Бо це вас трошки видає. І вашу брехню, і ваше поводження, і ваш нервяк, який вас не відпускає. Ну, бачите, невідомо, що сталося десь там на території Німеччини. Ну, звісно, ті Німеччини, якби ж у них там якась черторозвідка була, чи то... Ну, щось, що можливо, могло би свідчити про те, що там відбувається. Так, пойди розбери, що там в цих Європах та відбувається. От Нібензя, кстати, там є в Європах. Потребується ли нам для цього воювати до кінця, як ми це вміємо робити? Чи ж в Вашингтоні, Лондоні, Брюсселі все-таки возобладає здравий смисл
И хотя бы что-то от Украины они попытаются спасти. Благодарю вас. А что заговариваемся? Не бензи. Ну, как бы, это российская мова, это не английская. Я думаю, что, в принципе, эти две строчки можно было бы уже выучить, завчити, и от серед ночи вас розбудиш, и вы такие... Поэтому выбор за коллективным Западом. Потребуется ли нам для этого воевать до конца, как мы это умеем делать? Отвоевать? Воевать или отвоевать? Что это за оговорочки по Фрейду пошли? Вы освобождаете или отвоевываете? Вопрос залишается актуальным. Или же в Вашингтоне, Лондоне и Брюсселе все-таки возобладает здравый смысл? Здравый смысл возобладает над Вашингтоном, поверьте. Оно никогда не сможет возобладать небензей. Потому что даже здравый смысл не хочет небензю. Ну, такая вже его доля. Что тут поробишь? До речи, доля еще одного нам теж невідома. 24-й год вообще такой, там, половина мира где-то кого-то выбирает. Мы, потом Россия, Европарламент. Мы, потом нас. Так и получается. Там летом хозяина, да, Белого дома будут выбирать. Скажите, пожалуйста, а у вас есть надежда, что на этих выборах в каких-то странах, а то и в многих, будут приходить к власти те силы, которые, может быть, будут способствовать нормализации отношений к России и Беларуси? Когда будет многополярный мир, возможно. Сейчас это невозможно. Поэтому у меня нет никакой надежды, потому что я знаю, что будет после этого. И у вас не должно быть никакой надежды, потому что на следующие выборы я тоже пойду. Если вы думали, что я пойду на пенсию, то нет, я пойду на следующие выборы. Поэтому отставьте вот эти свои надежды и перестаньте детей надеждой называть, потому что надежды здесь никогда не было и быть не может. По крайней мере, пока я жив. А жить я планирую. На тому и поставимо крапку в цьому самому спітче. От цікаво, знаєте, ця вся риторика. Тобто, якщо у Білого дому, то має бути хазяїн Білого дому, да? А якщо в Білорусі, так батька Білорусі, республіки, не якогось там доміка, а Білорусі і хазяїн Білого дому. Ну, от як-то так. Так, що тут хазяїва ефірів, о чому говорять? Одна із вещей, яка була констатована в Києві во время всієї цієї групи візитів, було те, що Росія за два роки не сумела реалізувати ні одну із цілей, заявлених 24 февраля 22-го. Ні одну. Возьмите, а у нас було як-то це говорено? Дивіться, там, бачите, навіть намагаються показувати видимість опозиційних думок. Кажуть, тут до Києва приїжджала делегація, і та сама делегація сказала з європейських лідерів, що Росії не вдалося досягти ніяких заявлених цілей. Ну і возмущаются на российских телевизорах, говорят, ну как-то так. Текст выступления Владимира Путина... Освобождение Мариуполя. Это Мариуполь – это не цель, цели были другие совсем. Цели были, я напомню, выйти до кордонов Донецкой и Луганской областей, потому что саме в кордонах Донецької, Луганської областей, а саме в адміністративних межах, хтось поспішив і вніс до того рулона паперу, ото, який називається у них чомусь Конституція ще й досі, саме в таких межах хтось колись вніс карандашиком українські території. Тому цілі були такі – захистити народ Донбаса. Але я нагадаю та, що за два роки до меж Донецької, Луганської областей Росія так і не вийшла. Вона би не вийшла і на ті межі, на яких вона зараз знаходиться, якби вчасна і в заявлених об'ємах підтримка наших партнерів. Тим не менше, ну, виходить, та, ніяких цілей не досягли. Хіба що ціль була знищити 180 тисяч своїх військових, а саме таку цифру назвав президент Зеленський, щодо втрат безповоротних, в смислі 200-х на території Росії. А 400 тисяч – цифра від українського генштаба, вона включає і вбитих, і поранених. Тому, якщо ціль була саме така, то вона досягнена. Ставте наступну. Там, я так розумію, не пальців зараз добираю, там 450, 500. Це наступні цілі на наступні кілька років. Ну і з опозицією все зрозуміло, на територію Росії розібралися, опозиційні думки послухали. Давайте тепер ще бредовых услышим. Мы должны сейчас, когда наша страна воюет, каждый на своем месте, проявлять немножко больше энтузиазма и немножко меньше равнодушия. Вот кроме тех людей, которые на фронте, и тех людей, их семей, их родных и близких, кто остался здесь, всей остальной стране, тем людям в этой стране, которые отвечают за что бы то ни было, нужно немножко вот с утра каждый день вспоминать, что страна вообще-то воюет.
До речі, про ентузіазм. Чомусь, коли жони мобілізованих і утилізованих виходять на площаді великої країни Росії, чомусь такий ентузіазм їм не подобається. Автозаки відразу під'їжджають, там просять пройти туди. Якось такий ентузіазм їм не до вподоби. А чому? Ви ж кажете, що треба бути ентузіастами в этом плані. От дивіться, виходять жінки на вулиці, поговорить, спитать. Сколько их мужей уже не вернется домой? Вони кожного дня, до речі, теж пам'ятають, що їхні мальчики ушли. А знаєте, чому пам'ятають? Не тому, що їм жалко, а тому, що грошей за них ніхто не платить. Щойно вони йдуть, перетинають лінію державного кордону з Україною, слід теряється, а з ними і виплати. Само тому и выходят. И нужно чуть больше энтузиазма. Столько решений у нас тогда будет приниматься быстро. Я хочу еще в конце напомнить, что в блокадном Ленинграде... Тобто до розстрілів залишилося от столько. Коли будуть просити не пройти до автозака, а рішення прийматися будуть быстро. В 41-м, в самом страшном году, когда... 41-й подъехал, видите? Вот эта вот норма хлеба, 125 граммов на служащих, там 250 на рабочих, смертельная норма. То есть при такой норме питания человек не может выжить, да, если он там как, в течение какого-то времени так питается. Вот этот блокадный Ленинград дал фронту в это время, только в 41-м году, сотни танков, сотни бронемашин, несколько десятков бронепоездов, миллионы мин и снарядов, десятки тысяч авиабомб. Вот эти люди, которые невероятным усилием воли, голодные и замерзшие, заставляли себя даже просто с кровати встать, они еще и умудрялись фронт снабжать этим всем. Нам всем надо об этом задуматься и стать немножко как они, каждому на своем месте. Реклама. Кокаїн, немножечко кокаїн, стать не вийде, тому що ну, ви не похожі на тих, хто живе в блокадному Ленінграді, і, здається, ваша тарілка точно не складається за 125 грам хліба. Але при цьому, бачите, каже Маргарита Симоньян про те, що всім треба позакривати, в сенсі роти треба позакривати, для того, щоб фронту давати більше. Тому що мало. Всегда мало. Жить хорошо ви точно не будете. Путін сказав про те, що росіянки не хочуть рожати, тому що хорошо живуть. Бесятся с жиру. Считают, что события в стране, например, война, никак не влияют на рождаемость в стране. А вот уровень благосостояния и образ жизни, по его мнению, как раз сказались на демографии в России. По мере роста благосостояния дохода возникают другие ценные установки. Образование. Кому оно надо? Внимание, вопрос в 21 веке. Коли штучный интеллект управляет світом. Кому надо это ваше образование? Коли Путін приїжджає на завод і каже, дивіться, ваш штучний інтелект не прав, отут він не побачив помилки, а я бачу. От такой у вас штучний інтелект. Для чого вам образование надо? Постобразование. Вообще придумали себе. Мало того, що вони закінчують 11 класів, так вони ще потім йдуть кудись в університети вчитися. Вообще ку-ку. Получение каких-то дополнительных знаний. Що, вообще там, что ли? Хрестили все. Дополнительные знания им подавай. Потом все, рождение ребенка откладывается, откладывается и откладывается. Нельзя так, товарищи. Ну, а чтобы вы такими разумными не были, помните это с детства, ты что, такой разумный, чи что? Так вот, чтобы вы такими умными там не были, для этого применение в образовательных организациях интервью президента Российской Федерации Владимира Путина журналисту Такеру Карлсону будет вивчатися. Педагоги уже работают над тем, чтобы разработать специальные методички. Все, Россия, образование на этом кончилось. Двери открыты. До вас пришли. Або это был последний цвях, який не випускають на території Росії, в гроб вашого образування. Знаєте, сьогодні на позитивній ноті для Росії ми не закінчимо. Ну що, дякую вам, що ці хвилини провели в моїй компанії. І, власне, вподобайку і коментар не забувайте. Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.